Je tu ďalší diel série Ukrajinské zjedy. Budeme sa rozprávať o varení. Čo vin jesť? Čo on je? Ja jem súp na obed. Jem polievku na obed. Na obed. Na obed. Ja jem to na desert. Ja to jem ako múčnik. Čo ty ľúbiš na desert? Čo máš rád ako múčnik? Čo ty ľúbiš na desert? Вони п'ють сік на обід. Вони п'ють джус на обід. Що сон дала? Є лишіння. Там не бави, не учити член. Що ви любите на десерт? Що маєте раді яко мучник? Що ви любите на десерт. Що ти їси на сніданок? Що їш на ранейки? Я їм мюслі на сніданок. На ранейки їм мюслі. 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 Я люблю мюслі на сніданок. Мам рад мюслі на ранейки. Я люблю мюслі на сніданок. Він не п'є чай на вечерю. Он не п'є на вечерю чай. Що вона їсть на вечерю? Що є на вечерю? Що вона їсть на вечерю? Ми не п'ємо чай на обід. Не п'ємо на обід чай. Ми не п'ємо чай на обід. Ти п'єш молоко на сніданок? Ти п'єш на ранейки млеко. Ти п'єш молоко на сніданок. А? І? Млєко? Молоко. Мюслі? Мюслі. Вам? Вам. Мама. Мама і мама. Ми не їмо м'ясо на вечерю. На вечерю не їмо м'ясо. Ми не їмо м'ясо на вечерю. Вони п'ють сік на обід. Вони п'ють джус на обід. Думаю, що там буде може бути цей член. Не може. Вони п'ють сік на обід. Вони п'ють джус на обід.